Більше сотні питань порядку денного розглянули депутати Хуської міської ради на першому цьому році сесійному засіданні. Серед них – бюджетні асигнування, продовження низки реконструкцій муніципальних доріг та врегулювання земельних відносин. В основному ми по бюджетним питанням заслухали звіт начальника управління фінансів Марини Григорівної Глеба. Це як ми спрацювали в 2019 році, але це вже історія. Трошки у нас було надпланових доходів. Це, грубо кажучи, порядка 3,5 мільйона, де ми закриваємо борги по виконаних роботах за той рік. Це вулиці Петровську, вулиця Гойда і вулиці Миколи Грицака. Трошки деякі проєкти ми невеликі кошти повиділяли на ці питання. Багатий розділ у нас був рішень по земельним ділянкам. Іде мова про те, що продовжується викуп земельних ділянок там, де є власність у громадян міста Хуста. Ми до цього підходимо дуже позитивно, бо це дає нам можливість поповнити бюджет міста Хуста. Це дуже серйозне питання. І тому десь порядка 6 підприємців, які вирішили викупити, значить, ми проголосували, а це ні много, ні мало, порядка 5 мільйонів гривень поступить у лютому місяці у бюджет міста, що нам дасть можливість по наслідкам першого квартала зробити розподіл і повиділяти ці кошти на ті соціальні проєкти, де ми плануємо в цьому році їх деякі завершати. Це і розпочинати. Це наші школи, це наші садочки, пріоритет освіти в цьому році ми зберігаємо і надалі. Також міський лічильник озвучив про початок першого етапу проєкту з відновлення дороги до Замкової гори. Ми домоглися і за допомогою угорських колег, і словаків. У нас зараз розпочинаються роботи і вже розпочалися по дорозі, по замку. Дуже серйозні два проєкти. Перший проєкт у нас – це із угорцями, це підніжжя Замкової гори, де ми повністю хочемо благоустроїти площадку. Додатково там у нас буде збудований невеликий фонтанчик, будуть поставлені нові світильники, лавочки, це під замкою горі до виходу і поставлена бурківка і заасфальтована дорога до виходу на вулиці Івана Франка, де ми ще недавно встановили світлофор на перетині Франка вулиці. Ця частина за мостиком, де буде розміщена стоянка для автобусів і для машин, це для наших іноземних гостей, туристів, це для наших хустян, це будь-хто, хто захоче там приїхати і відпочити. Традиційно цього дня депутати розглянули і питання виділення одноразових грошових допомог громадянам, які опинились у складних життєвих обставинах.